Українські атлети з вадами слуху з дефлімпійських ігор повернулося. Зустріти українську збірну дефлімпійців. Про спорт людей з порушеннями слуху, дефлімпійців, в Україні знає не так багато людей. На жаль, сюжети про таких спортсменів на нашому телебаченні рідко коли зустрінеш. Відтак ті, хто мають природні проблеми з комунікацією, спочатку залишаються непочутими, а потім непобаченими. Ми рівні. Ми громадяни України, які повинні робити Україну цивілізованою державою. Не робити менше вартості від того, що людина не чує, а займається спортом. Не робити менше вартості від того, що людина на візку, а займається спортом. Головне – це громадянин України. Та який громадянин, який перемагає в ім'я України в світі? Україна вже вп'яте проводжає національну команду відстоювати честь держави на зимових дефлімпійських іграх. Наша нинішня збірна – найчисельніша за всю історію участі України в зимових дефлімпіадах. У команді 34 спортсмени, які виступатимуть в лижних перегонах, гірськолижному спорті, сноуборді, керлінгу та шахах. Це 5 із 6 видів спорту, включених у програму змагань «Дефлімпіади 2019». Усі ми знаємо, що Україна взагалі не зимова країна. У нас мало засніжених регіонів, і це особливість нашої країни. Але у нас є спортсмени, є тренери, є стимул і є мотивація. У 2019 році зимова дефлімпіада проходитиме в Італії. Тут, на півночі Ломбардії, в Альпах, відбудуться найважливіші змагання чотириріччя. Очікується, що з 40 країн світу сюди приїде понад 1000 спортсменів, що, до речі, вдвічі більше, ніж на минулих зимових паралімпійських іграх у Пхенчхані. Там змагалися 570 атлетів. Останні дефлімпійські ігри, які проходили у російському Ханты-Мансийську, показали, що ми входимо в еліту світового дефлімпійського спорту. Тоді наші атлети потрапили в четвірку найкращих збірних за кількістю нагород. Ми завоювали 8 медалей – 5 срібних та 3 бронзових. Це був найкращий результат за всю історію незалежної України. Лижні перегони – це зимова класика. 20 років тому, коли Україна дебютувала на дефлімпіаді в Давосі, саме лижники першими увійшли до збірної. Тоді ми так і не заїхали в призи. Проте вже на останній дефлімпіаді усі 8 медалей в українську скарбничку принесли лижні перегони. Це були надзвичайно складні і водночас морально виснажливі гонки, адже відбувалися вони у Росії, яка на той час уже вела проти нас неоголошену війну. Тодішня збірна розуміла, що крім спортивних перемог, вона повинна створити сильний меседж. Україні і всьому світові потрібен мир. Андрій Андріїшин – наш лижник з Тернополя, призер тодішньої дефлімпіади. За рішенням усієї команди, на церемонії відкриття він єдиний з усієї збірної вийшов з українським прапором на традиційний парад атлетів. Меседж був чіткий. Дефлімпійська збірна, слідом за паралімпійцями, які зробили це у Сочі, заявила свій протест проти війни, яку розв'язала Росія. Зараз Андрій Андріїшин – найдосвідченіший спортсмен серед 9 лижників у нашій команді, які поїдуть до Італії. Разом з головним тренером Галиною Гласко та старшим тренером Ганною Глухих, вони одразу по завершенню Дефлімпіади 2015 почали прицільно готуватися до цих ігор. Я прийшла в команду з 2004 року і з того часу набрали повністю нову молоду команду. І на сьогоднішній день Андріїшин, Пишняк, Мандзюк – наші спортсмени-медалісти минулих дефлімпійських ігор. Вони якраз і були тоді першими цими молодими спортсменами, яких ми набрали. Зараз до команди включили ще 3 дебютантів, але навіть вони вже їдуть у статусі чемпіонів України серед юніорів.
Це мої перші дефлімпійські ігри. Я багато тренувався та працював для того, щоб представляти дефлімпійську команду. Дуже хочу показати хороший результат. Взимку – на зборах у Карпатах, влітку – на льодовиках Австрії на висоті 2300 метрів над рівнем моря. На підготовку вони не нарікають, а от змагальної практики бракує. Чи були ви змагання з дефлімпійцями з інших країн? Не було, і в цьому полягає велика проблема. Тому що ми не маємо змоги побачити, як готуються і як виглядають на сьогодні наші конкуренти. Ми орієнтувалися на наш рівень серед здорових виступаючих в змаганнях. Ще один вид спорту, в якому українці братимуть участь – це сноуборд. Молодий вид спорту, який у програмі Дефлімпіади з'явився 20 років тому. Синьо-жовті братимуть участь у ньому вперше. Наші спортсмени заявлені у двох дисциплінах – паралель-слалом та паралель-гігант-слалом. Їх особливість у тому, що два спортсмени стартують одночасно на абсолютно однакових трасах. Загалом… Вже 4 роки вони займаються, але як збірна дефлімпійська, вони всього рік, як склалися в єдину команду, почали виїжджати на збори. Від середини і до п'ятки. Крутяк спереді до середини, чуть-чуть. І в кінці поворота ти отримуєш прискорення. Ось такі лайфхаки від нашого тренера Олександри Гак. Будучи на зборах, чи то на трасі, чи у готелі, вони говорять тільки про свій спорт. Якщо у класичному протистоянні кататись на лижах чи на борді, ти обираєш сноуборд, то це стає пристрастю на усе життя. Я ще 2 роки тому знала, що потраплю до збірної команди, і дуже сподівалася на це. Я пригадую, як говорила Сушкевичу Валерію Михайловичу, що на наступні дефлімпійські ігри я обов'язково буду сидіти на проводах серед спортсменів. І за останні 2 роки я зробила усе, щоб потрапити у збірну команду України. Втім, мотивації нашим сноубордистам точно не бракує. А ось головною перешкодою став брак засніжених трас в Україні. Фактично, це Буковель на Івано-Франківщині та Красія на Закарпатті. Тому більшість часу довелося тренуватися за кордоном. Гірськолижники хоча й не вперше виступатимуть у програмі Дефлімпіади, але саме для цих спортсменів це однозначно дебют. Михайло Куртанич та Ерік Годас – наймолодші у всій національній збірній. Хлопцям 17 та 19 років. Я трохи шокований був, що мене відібрали. Що я відчуваю? Що ж, я стараюсь і знаю, що треба працювати. Підготовку до дефлімпійських ігор ми почали в минулому році. Перший збір у нас НТЗ було на Закарпатській області. Загальна фізична підготовка, там готувалися, дивилися, хто як виглядає, чи можна їх взагалі брати кудись, чи не можна, тому що треба і ноги, і руки сильні мати, і прес, спина, це все дуже важливо, і координація, звісно. За останній рік команда 8 разів виїжджала на навчально-тренувальні збори за кордон, де з кожним разом все більше додавали у техніці.
На дефлімпіаді, так само як і сноубордисти, лижники братимуть участь у двох найбільш технічних дисциплінах – слаломі та гігант-слаломі. За рік просто колосальна робота була зроблена. Тренування проходили в шикарних, я вважаю, умовах. Тобто ми постійно в Австрію їздили, на льодовиках тренувалися. Це історія про боротьбу. Щоденну боротьбу з обставинами. Який з тебе спортсмен? Ти навіть не чуєш. Обставини робили мене сильнішим. Боротьбу зі страхами. Займися справою, яка тобі по силам. Ти не сміши людей. Страх змушував йти далі. Боротьбу з лінню. Я навчився приймати виклик. Боротьбу за справедливість. Боротьбу за перемогу. Боротьбу за гідність. Але в першу чергу боротьбу з собою. Лише боротьба є передумовою зростання. Лише боротьба змушує мене відчувати, що я живий. І це не про жалість. Це не про інвалідність. Це про боротьбу за себе. За Україну. Керлінг – незвичний та навіть екзотичний для України вид спорту. Його немає ані в олімпійській, ані в паралімпійській збірній. А дефлімпійці представлятимуть Україну на такому високому форумі вже вдруге. Цьогоріч у максимально оновленому складі – на 80% у порівнянні з попереднім складом, який виступав у Ханты-Мансийську. Останній рік я робив акцент на фізичну витривалість. Тобто ми цей рік ганяли, бігали, тому що після 5-6 гри всі втомляться. Коли голова ще щось розуміє, а ноги, руки вже роблять там трошки не те. Кожен гравець за день повинен по 50 кітків робити. Керлінг – це гра, у яку грають перш за все розумом. Тут недостатньо просто зробити кидок. Слід наперед порахувати свої ходи та ходи суперників. Перша наша перемога – це був чемпіонат світу, де ми посіли 7-ме місце. У нас було дуже мало досвіду. Пізніше ми поїхали на Європу, зайняли 5-те місце. Трішечки у нас там були проблеми з балами, а наступна перемога в Німеччині – Кубок Баварії серед глухих. Ми зайняли перше місце і ось зараз готуємося до наступних змагань. Особливість дефлімпійського керлінгу у тому, що в цьому виді спорту надзвичайно важлива комунікація, а спортсмени з порушенням слуху усе передають жестами. Тому тут усе вирішуватимуть долі секунди – коли свіпувати, а коли відпустити камінь. Будемо боротися за медалі. Тобто керлінг, можливо, все. З якої ноги стануть, але моє завдання як тренера, щоб вони стали з правильної ноги.
Шахи у програму зимових дефлімпійських ігор включені вперше. Проте назвати цих шахістів новачками не можна. У нашій команді 11 гравців, 6 жінок та 5 чоловіків. Більшість уже досвідчені, перевірені на міжнародних стартах. Ну, у нас в команді багаторазові чемпіонки світу, переможці шахової олімпіади. От у Манчестері у прошлому році проходила олімпіада. Наталя Мироненко, Тетяна Бакланова, Світлана Гончар, Олена Осипова. У чоловіків дуже досвідчений Володимир Коваленко, є молоді шахісти, чемпіон України Олексій Філіпських. Свою підготовку вони почали більше року тому. Зокрема, головний тренер Леонід Ніколаєв працював над тим, щоб збірна якомога більше набралася досвіду міжнародних виступів. За кожним таким ходом приховані десятки розрахунків і комбінацій. Хоча для знавців шахової дошки такі поєдинки бувають не менш захопливими, ніж лижні перегони. Підготовка шахістів, вона може не така яскрава на перший погляд, як підготовка інших спортсменів, але праця тут дуже і тяжка, і виснажлива. Багато часів за шахівницею, за комп'ютером. Позитивний сигнал ми отримали на чемпіонаті Європи з шахів, що влітку пройшов у Львові. Там наші жінки завоювали увесь п'єдестал і показали, можемо розраховувати на сильний виступ у Італії. Напередодні уся команда ретельно вибудовувала стратегію гри і старалася індивідуально готуватися до кожного свого суперника. Традиційні конкуренти – це збірна Росії, збірна Польщі, Сербія. Ну і є такі збірні, як Китай, Індія, які можуть дуже сильні, але ми про них знаємо гораздо менше. Щодо шахів, будемо так казати, я впевнений, що жіноча збірна команда обов'язково привезе медалі. А чоловіча збірна, що ж, ми будемо сподіватися на призове місце. Дев'ятнадцяті зимові дефлімпійські ігри стануть п'ятими за рахунком для України. Тим цікавіше буде спостерігати і вболівати за ними, адже від ігор до ігор ми покращували свої результати щодо кількості і якості нагород. Тепер на три чверті оновлена та омолоджена українська команда готова до нового українського спортивного рекорду. Я пишаюсь своєю командою, я пишаюсь нашою командою, дефлімпійською командою, і вірю її перемогу. І там, в Італії, на Дефлімпіаді, і тут, в Україні. Бо ми, в тому числі в цьому залі, разом робимо цю перемогу. Настрій команди робочий, бойовий. Всі готові, всі розуміють, наскільки велика відповідальність на них. Я хочу побажати спортсменам, щоб ви вірили у себе, щоб ви достойно виступили на зимових дефлімпійських іграх, тому що підтримка всіх – це наша перемога. Наше дійство проводів Національної дефлімпійської команди України, воно переповнено тою філософією і тим девізом, який ми собі обрали для себе. Почути і відчути людину, яка має особливості комунікації. Ми
сьогодні всі в залі один одного відчували. Ми зрозуміли, що ми всі рівні, що ми всі єдині в тому, що ми робимо для цієї країни. Дефлімпіада – це ще один спосіб підняти імідж та авторитет України, дати можливість людям з порушеннями слуху заявити про себе як про повноцінних громадян нашої держави і великих спортсменів сучасності, зробити їхні успіхи надбанням усієї України і приводом для гордості кожного українця.